Для тих, хто не в курсі всіляких сучасних новинок, коворкінг – це процес, коли різні люди, що працюють окремо один від одного і часто навіть незнайомі, використовують загальний простір для своєї діяльності, роботи та дозвілля. А от цікаво, що історія виникнення коворкінгу має американське коріння. Програміст Бретт Ньюберг у 2005 році збирався орендувати офіс. Однак ціна виявилась висока. Подумавши над тим, як мінімізувати ці витрати, вирішив поєднати офісну роботу з незалежністю і свободою. Орендувавши велике приміщення, удвічі дешевше офісу, він об'єднав на цьому просторі таких же фрілансерів. Досвід виправдав себе і був названий коворкінгом. Тож, не дарма ми про це згадали, тому що наші журналісти підготували сюжет про особливості роботи у коворкінг-центрах. Тож, увага на екран. Валерія – комерційний директор фінансової компанії. І хоча головний офіс її компанії знаходиться в звичайному бізнес-центрі, вона разом із своїм відділом вирішила переїхати у коворкінг-центр за творчою атмосферою. Важно, чтобы было креативное пространство, нестандартные люди. Мы подпитываемся энергией, получаем какое-то там удовольствие от того, что меняются декорации. И в офисе в сером, в таком сухих зданиях, помещениях, ну, это, наверное, прошлый век. Для того, чтобы какие-то воплощать нестандартные идеи, этого недостаточно. Поэтому коворкинг – это круто. Коворкінг вигідний для компаній, які тільки починають свій бізнес, адже в такому офісі можна орендувати робоче місце або кілька кабінетів, вже облаштованих всім необхідним для ведення справ. Тут є меблі, комп'ютери та інше офісне обладнання, канцелярія та навіть кухня з безкоштовною кавою та смачним печивом. Коворкінг-компанія забезпечує охорону, послуги секретаря, інтернет, місце для паркування. Протягом робочого дня ви маєте змогу відпочити, пограючись у настільний теніс, покататися на самокаті або ж просто попрацювати на ноутбуці, лежачи у гаманці. Ви сплачуєте лише домовлений із власником такого центру платіж. Ті команди, які менше людей, вони так уходять від оренди окремого приміщення, приходять до нас. Вигода очевидна, тому що вони не платять ні орендні платежі ніякі, ні комунальні платежі, а просто орендують робочі місця. А це все вже платимо ми в свою чергу. Фахівці ринку стверджують, що коворкінг-послуги підходять для багатьох категорій споживачів. Але здебільшого клієнти коворкінг-компаній – це молоді та креативні фрілансери, дизайнери, програмісти та підприємці, які займаються продажем через інтернет. Ведучи бізнес у приміщенні коворкінг-центру, можна спілкуватися з однодумцями та обмінюватися новими креативними ідеями. Проте тут можна зустріти і представників великих компаній, які також вирішили відмовитись від звичайного офісу і переїхали в креативний простір. Ми вивчали ринок нерухомості в цьому районі. І коли дивилися на окремі приміщення, бачили там декілька проблемних моментів. Бували приміщення, які гарні, комфортні внутрі, але ззовні це були старі будівлі, які були там недобре виглядали, і в них було некомфортно працювати. Якщо ви вже маєте власну фірму, але орендувати велике приміщення вам не по кишені, то коворкінг-центр саме для вас. Оренда одного робочого місця у столиці стартує від 900 гривень на місяць. Додаткова оплата кімнати для переговорів обійдеться вам у 200 гривень за годину. Доступ до Wi-Fi вам нададуть безкоштовно у всіх київських центрах. А от за парковку вашої автівки можуть брати від 10 гривень за годину до 800 гривень абонемента на місяць. Користування офісною технікою, кухнею та вбиральною безкоштовно у всіх центрах. До речі, в столиці вже є цілодобові коворкінг-офіси. Як стверджують самі коворкери, це вільний простір для вільних людей. Саме тут сконцентрована творча атмосфера, а це сприяє новим ідеям та творчій реалізації. Бо ви завжди будете працювати з прогресивними та молодими однодумцями. We'll be right back.